Зовсім скоро, з 1 січня 2017 року, вступає в дію норма закону, згідно якої зелений тариф для великої сонячних електростанцій, збудованих в свій час Клюєвом, підвищується в два рази. Мова йде про додаткове навантаження на енергоринок в розмірі 2,6 мільярдів гривень. Я не помилюся, якщо скажу, що це стане також підставою для підвищення тарифу на електроенергію для простого споживача. Тому дуже важливо на цьому тижні проголосувати в Верховній Раді законопроект, розглянутий комітетом, включений в порядок денний, щодо того, щоб зелений тариф для великих електростанцій, побудованих Клюєвом, залишити на цьому рівні. На рівні цього року, на рівні минулого року. Цей рівень і так дуже високий. Він в 2-3 рази перевищує зелений тариф для подібної генерації в Західній Європі. Мова йде нині про 23 євроценти за 1 кВт енергії за годину. Його планується підняти до 46 євроцентів. Тобто в наступному році ми можемо отримати 15 гривень за 1 кВт енергії Клюєвської енергії сонячного випромінювання. Це дуже великі гроші. Тобто 15 гривень за 1 кВт. Це зовсім не порівняно з тими цінами, які зараз держава платить, за, наприклад, за атомну енергетику. І, відповідно, це велике додаткове навантаження за кожного споживача. Що стосується підприємств, то стосується і простих споживачів електроенергії. Це навантаження для їхньої кишені. Комітет Верховної Ради з питань палива енергетики розглянув цей законопроект, щоб залишити тарифи на нинішньому рівні, і одноголосно його підтримав. На цьому комітеті були вислухані різні сторони, і зараз найбільшим лобістом того, щоб підвищити цей тариф, виступає, на жаль, офіційний Китай, тому що підприємства Клюєва були куплені в минулому році Китаєм. Представники Китаю також були на цьому комітеті, але вислухавши всі аргументи за і проти, комітет підтримав законопроєкт, щоб не підвищувати цей тариф. Причини були наступні. По-перше, на комітеті були озвучені факти, що в свій час бізнес Клюєва був створений за державний кошт. Його завод напівпровідників отримав в Укрексімбанку 200 мільйонів доларів кредиту для створення сонячних панелей. Цей кредит не був повернений, кредит державного банку, повторю. Завод зараз в банкрутстві, тобто цей кредит ніколи не буде повернений державі. Наступно, всі лінії електропередач до тих сонячних електростанцій були збудовані за державний кошт. Це було прописано, пролобіювано в окремому законопроєкті, затверджено постановою Кабінету міністрів, яке знов-таки лобіював Клюєв. Також підприємство Клюєва отримало цілий ряд пільг для ввезення обладнання для цих сонячних електростанцій, і знов-таки кошти не потрапили в державний бюджет. На комітеті з палива енергетики були представники електростанції меншої потужності, електростанції, які в ті ж самі часи будував не Клюєв, будували прості підприємці в Україні. Вони розповідали, що вони жодної пільги не отримали. За державний кошт їм не будували лінії електропередач до їхніх станцій. Вони не змогли отримати пільги на митниці, тому що треба було окрема постанова Кабміну. Тобто державне пільгування діяло тільки в інтересах Клюєва, тільки в будівництві його бізнесу. І знов-таки величезний державний кредит, який не був повернений. За тих умовах зараз підвищувати вартість зеленого тарифу для цих підприємств – це злочин проти країни. Навіть у випадку, якщо це підприємство вже не Клюєва, навіть якщо його купили китайці. Китайці знали, що вони купують корупційну схему. Їхні аналітики могли їх повідомити. І знов-таки держава в даному випадку абсолютно системна і принципова, і вона підтримує інтереси зарубіжного інвестора, тому що знов-таки тариф пропонується залишитись на нинішньому рівні, не підвищувати його, а залишити.